Робота Прилуцького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді полягає у щоденній допомозі та підтримці родин, які потрапили у складні життєві обставини, а також малозабезпечених. Тут особливо цінують тих, хто з власної ініціативи або ж просто одразу миттєво реагує на прохання про допомогу. На початку березня адміністрація центру звернулася до Української громадської ради. Далі вже всі разом обрали 4 сім'ї, які на даний час потребують допомоги. 2 сім'ям вони надали річний запас памперсів. Одна сім'я отримала великий набір продуктів. І одній дитині, це батько Артема, вже говорили про нього, він отримав синтезатор. Голова громадської ради, я хочу подякувати Юлії Капран. Вона все це допомогла, вона організувала і вона надала дуже швидко і відповідь, і знайшла тих спонсорів, адже спонсори для кожної дитини був свій окремий. Наталія Оксанова разом з сином Віталіком та чоловіком проживає на околиці Прилук. Її хлопчик той, про кого кажуть, з особливими потребами, а чоловік нещодавно повернувся після року в АТО. Особливих статків родина не має, тож продукти, які передала їм Українська громадська рада, потрібні як ніколи. Дуже вдячна вам за все, за те, що ви допомогли, допомогу представили і провідали нас, не забули ні дитину мою, ні мене так само, ні мою родину. А вже 19 квітня подарунок від Української громадської ради дістався Артема батька. Хлопчина не бачить, але слух у нього розвинений відмінно. З 2 років він грає на музичних інструментах, до того ж на багатьох. Подарунок від Української громадської ради, професійний синтезатор, хлопчина отримує із захватом і одразу ж апробовує нову забаву. Поруч радіє мама Іра. У неї на руках уважно прислухається до впевнених братикових акордів і жваво на них реагує маленька Маринка. Дуже раді, дуже щасливі. І Маріна щаслива, і Артем. Особливо. Спасибо велике. Артемко жваво спілкується з усіма гостями та ділиться. Думав, що забудуть про нього і про те, що пообіцяли зробити для нього подарунок. Одне діло, коли заочно з людьми знайомий, а друге діло, коли ти бачиш у дитини емоції. Я думаю, що робити добро – це дійсно це дуже хороша, почесна справа. Тільки, на жаль, що ми не осяжні. Я думаю, що жителі міста Прилуки і меценати будуть долучатися також до добрих справ і будуть допомагати обділеним, але обдарованим діткам. В наш час дуже важко допомагати людям, особливо нам, як соціальним працівникам, в плані конкретних якихось речей. Да, ми допомагаємо їм в соціальній роботі, ми багато яких справ робимо саме соціального спрямування. Але знаємо потреби наших людей, наших дітей, які мають особливі потреби. І знаючи їх, ми вийшли на громадську раду. Цього ж дня Артемко отримав запрошення від директора центру Юлії Касьян взяти участь у фестивалі «України. Серпень золотий». Він збирає якраз таких золотих дітей, які в чомусь обмежені, а в чомусь шалено талановиті. До конкурсу залишилось не так багато часу, тож до репетицій Артемко приступив просто зараз.